Забули увімкнути фари, будьте готові заплатити штраф. З 1 жовтня водії повинні вмикати денні ходові вогні або ж ближнє світло фар. Це правило діятиме впродовж найближчих 7 місяців. У патрульній поліції Тернопільщини кажуть, така вимога правил дорожнього руху в рази зменшує кількість ДТП. А особливо в осінньо-зимовий період, коли погода погіршується. Поза населеними пунктами мають бути вімкнені денні ходові вогні, а в разі їхньої відсутності в конструкції транспортного засобу – ближнє світло фар. Ця вимога правил дорожнього руху є обов'язковою для виконання у будь-який час доби. Ця вимога діє в Україні вже не перший рік. Так, за порушення цього правила дорожнього руху передбачено штраф у сумі 425 гривень. Про це на офіційній сторінці пише перший заступник начальника патрульної поліції в Україні Олексій Білошицький. Водії теж кажуть, увімкнене світло дійсно зменшує кількість аварійних ситуацій на дорогах. Адже в туманну та похмуру погоду їхати особливо складно. Дехто навіть вважає, що їздити з увімкненими фарами варто впродовж усього року. Взагалі-то краще, коли погода погана. В принципі, там можна їздити на цілий рік, тому що коли блимають фари, вони якось звертають увагу. Проїхав машина, а блимала фара, за що зачепилося. Водії також наголошують, пішоходи та велосипедисти також мають одягати спеціальні жилети або ж як мінімум світлий одяг в погану погоду, аби мінімізувати кількість аварійних ситуацій. Зранку і вечором більше тумани. І більш видимість буде. Ну, ще тут треба ще для пішоходів, для велосипедистів теж треба, щоб вони розуміли то все. Якісь курточки собі, якісь, бо є часом їдеш навіть велосипедом, їде, ти не бачиш. Додамо, вмикати світло за містом водії повинні з 1 жовтня по 1 травня.